Шановні колеги, доброго дня. Ми зібралися для того, щоб пояснити ситуацію, яка відбувається в місті за останні два тижні, і дати відповідні публічні відповіді. Мене звати Микола Поворозник, я перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. На прес-конференції також присутні Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київської міської ради, Петро Оленич, заступник голови Київської міської державної адміністрації, та Віктор Брагінський, начальник чи генеральний директор комунального підприємства «Київський метрополітен». Сьогодні у столиці відбувається навмисна дестабілізація роботи міських служб. Як заявляв київський міський голова, сьогодні відбувається системне поширення неправдивої інформації з метою дискредитації міської влади та відповідні маніпуляції. Тому ми надаємо усю інформацію щодо цих маніпуляцій. Із перевірками до ключових підприємств Київської міської державної адміністрації та департаментів зайшли співробітники Державної фіскальної служби, Державного бюро розслідувань та Національної поліції України. Загалом на сьогодні проведено понад 70 обшуків, з них 53 взагалі не стосуються роботи комунальних підприємств та департаментів Київської міської державної адміністрації. Така активність в останні два тижні викликає здивування, враховуючи системну роботу з правоохоронними органами з 2015 року. Адже за цей період Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту міста провів 385 аудитів і передав матеріали до правоохоронних органів по 316 об'єктам аудитів. А за інформацією, яку ми отримали за результатами співпраці з правоохоронними органами, за всіма аудитами підготовлено всього 52 повідомлення про підозру відповідальним у правопорушеннях особам, за 27 кримінальними провадженнями обвинувальні акти передано до суду. Я ще раз наголошую, усі підпорядковані КМДА підприємства та структурні підрозділи, де тривають слідчі дії у рамках зазначених проваджень, всебічно сприяють правоохоронцям у проведенні слідства. Підкреслюю, якщо виявлено порушення в роботі комунальних підприємств та департаментів КМДА, то ми перші, хто зацікавлений у тому, щоб ці особи, які причетні до правопорушень, понесли відповідну відповідальність. Проте я також і переконаний в тому, що така активність правоохоронних органів в столиці за два тижні – це не про співпрацю у виявленні правопорушень та пошук винних. Це про дестабілізацію роботи підприємств міста та забезпечення життєдіяльності столиці. Це підтверджують і обрані методи співпраці. Це обшуки, виїмки, візити до посадових осіб додому, за результатами яких нічого не вилучається. Ще раз повторю, для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію про діяльність комунальних підприємств та департаментів, потрібно діяти по закону, а не виламувати двері і дестабілізувати роботу. Такі дії паралізують роботу міста та спрямовані, на мою думку, на блокування, наприклад, добудови Подільсько-Воскресенського мостового переходу, будівництва метро на Виноградах, реконструкції коліч відкисного трамваю та ремонт та реконструкцію доріг та мостових переходів, будівництво садочків та шкіл, оновлення парків, а головне, можуть поставити під загрозу підготовку до опалювального сезону, зокрема реконструкція теплових мереж. Комусь політично вигідно, щоб місто зупинилось. Але наслідки від цього відчують усі кияни. Шановні колеги, ще один факт, чи два факти, які були оприлюднені головою ДФС про КП «Київпастранс» та КП «Київтеплоенерго». Я хотів би знову ж таки зазначити, що договори на реконструкцію трамвайних полів та на ремонт теплових мереж укладаються через систему «Прозоро» для максимальної ефективності використання бюджетних коштів. За цими договорами роботи виконані в повному обсязі, про що підписані відповідні акти та пройшли відповідні експертизи. І ці акти також є публічними документами. Правоохоронці мають питання навіть не до генеральних підрядників, які виконували роботи і повигравали тендери, а до роботи контрагентів у тих генпідрядників, до яких міські структури жодного відношення не мають.
Тобто мова йде виключно про сплату податків контрагентами. І заявляти про нанесення шкоди місцевому бюджету немає абсолютно ніяких підстав. Більш детальну інформацію ми висвітлимо на сайтах цих двох комунальних підприємств для того, щоб вони також висловили свою відповідну позицію. На завершення я вам хочу підкреслити, що ми є абсолютно прозорими і відкритими. Ми вимагаємо виключно об'єктивності і готові надавати будь-яку інформацію і співпрацювати з правоохоронними органами в частині викриття корупції. Я підкреслюю слова, які постійно говорить київський міський голова, у місті Києві є нульова толерантність до корупції. Я вам дякую, готові дати відповіді на питання, якщо виникли під час прес-конференції. Останніми тижнями було дві заяви, які стосувалися виключно мене особисто. Одна була зроблена паном Арахамією, друга була зроблена пані Верещук. В першу чергу проти них я буду готувати позови про захист ділової репутації цих прав та свобод. Дякую. Чи є ще запитання, колеги? Я вам дякую. Я вам дякую.